Влетів у заправку і відчув сильну спрагу. На черемушках водій «Фольксвагену» в'їхав у паркан газозаправної станції, після чого протаранив 9-й тролейбус. А коли чоловік вибрався з автомобіля, впав у калюжу і почав жадібно пити з неї воду. В міській електротрансі повідомили, що на рух тролейбусів інцидент ніяк не вплинув. На місці аварії працювали медики і поліція. Усі подробиці з'ясовуються.